Вітаю! Сьогодні в програмі про реформи та активність громад, яка інколи сприймається неправильно, а інколи і зовсім не сприймається. Так, до прикладу, вважають жителі кількох сіл Чемеровецького району, які чинять опір створенню об'єднаної територіальної громади з центром у Чемерівцях. І не розуміють, чому їхнє бажання увійти до громади з центральною садибою в селищі Смотрич до Наєвецького району не беруть до уваги. Тож ми вирушили в село Антонівка, де того дня селяни вийшли на акцію протесту. Безперервні реви клаксонів зупинених машин, нервові водії та наполегливі в своєму намірі бути почутими мітингарі. Як ви до таких акцій ставитесь, коли дорогу перекривають? Хорошо, якби це ще хоч нормально, якби літом. А це ж зима, як це їхати зараз, вон рушати, да, ще щось таке. Оце... Ні, звісно, хоч честь. Да, ну, хай, понятно, люди за своє стоять, але не в такий час. Негативно, тим більше, що зараз дорога, бачу, не дуже, щоб це небезпечно для них вже. Чи часто ви в такі попадаєте ситуації? Даний час перший раз. Як ви думаєте, це дієва акція, щоб людей почули? А що вони хочуть заліти? Дуже незручно. Я нічому тут не винен. Люди хотять до Смотрича, хай йдуть, я не проти. Бляха, пустіть мене на роботу, люди тут. Пустіть мене, бляха, учасника АТО, бляха. Я не воював для того, щоб я тут, бляха, стояв. Чи вам, чи що це має бути? То я що воював для того, щоб тут стояти, щоб мене тут моїх прикидували? Чи багато у вас пасажирів на цей автобус? Ну, чоловік 20. Наскільки ви від через цю акцію відстаєте від графіка? На 40 хвилин вже. Доходило й до серйозних чвар та навіть травм, але протестувальники, за невеликим винятком, були невблаганні. Вони вийшли перекривати дорогу, бо іншого способу домогтися, як то кажуть, конструктивного діалогу з районною владою не знайшли. Хоча, коли вірити всім цим людям, стукали неодноразово в різні двері. Дуже б ми хотіли бути в Смотричі, бо у нас так, одна хата Смотрицька, а друга вже Гутнянська. Нас буквально розділяє дорога. Я в Смотричі. Це продовження Смотрича. Ми прийшли на сесію в Слобідку Смотрицьку, бо ми зараз туди відносимося, до Слобідки Смотрицької сільської ради. А вони нам сказали, світло ми вам відключимо, як підете в Смотрич, газ ми вам перекриємо. Хто так сказав? О, влада. Вони сказали, ми власть, а ви ніхто. Депутати зібралися втіхаря, вирішили, що будемо об'єднуватися із чемірівцями по указці із чемірівець. Тобто через голову громад вирішували це питання. А це протирічить законодавству, яке на сьогодні існує. У селах навіть створили ініціативні групи, які збирали потрібну для задоволення бажання громади документацію та провели опитування, із ким селяни воліють об'єднуватися – з чемерівцями чи зі Смотричем. Віка, скажіть, будь ласка, коли ви робили це опитування, чи справді в кожен двір заходили? В кожен двір заходили, там старенькі бабки, ми заходили до них, ми писали, а вони підписувалися, куди вони хочуть. Ну, всі хочуть більшість до Смотрича. Там пару чоловік було до Чорної, що на Чемірівці, а ті всі до Смотрича. А голова ініціативної групи Валентина Гаєнко стверджує, усі документи, які належало, зібрали ще минулого року. Але цього року знову виникли перешкоди. Ми в прошлому році зібрали всі документи, які переводили нас в громаду. Нам селищна рада надала згоду, щоб ми були в Смотричі. Чекали рішення Верховної Ради на розірвання меж районних. Поки прийшли повідомлення, рішила Верховна Рада, що вже можна ламати районні межі, нас вже відправили в Чемірівці.
Чому ці люди, які живуть на межі Чемеровецького та Донаєвецького районів, так рвуться не до свого адміністративного райцентру, а до Смотрича? Відповідь у кожного своя, але узагальнити можна так. До Смотрича, який колись був райцентром, кількасот метрів. Тим часом, як до чемерівців, чи не з 30 кілометрів, а автобусне сполучення вкрай незручне. Яке життя? Магазину нема, клубів нема, де зібратися людям, які збори нема де. Автобуси до нас, від нас на район не ходять. Зовсім не ходять? Зовсім. Перший автобус йде пів першого. Аж 12 днів. Ні, пів першого, яка? Пів першого. Звідки йде? Звідси з Антонівці? Ні, з Кам'янця йде на Чемерівці. Приїдеш в лікарню як? От я була після операції, треба мені було заїхати. Я не маю чим заїхати. Я плачу 100 гривень, їду в лікарню на перев'язку. Як це жити в цьому селі? Чи є тут там медсестра чи хто ще? Ну є на медпункті. Сваху там є той на медпункті. То це кола куди пішла? До Смотрича? Скажіть ще, будь ласка, а де ж ви купуєте продукти? На базар ходимо в Смотрич. Раз на неділю, в четвер. О, і таке нас зробили двічі. Був район, був Смотрич. Була нам колгосп, був Смотрич. Сільрад була в Смотричу. Контора була в Смотричу. Все в Смотричу. Перевели, ніхто не знає, як і що перевели нас, куди і що. О, а тепер нема чим ці ні достати, нічого. Ось я стара баба, мені треба вон газ, за газ. Я йде, як доберешся? Як доберешся? Чим? Нема чим. Визиваємо пожарну, нема. То Смотрич борше приїхав, як Чемірівці. Пожарна Смотрицька не їде, бо немає права. Має виїхати Чемірівці. А Чемірівці нам не пускають пожарну і теж. І як вони приїдуть? То вже не треба їхати. То в нас вулиця. Хто не пускає пожежних? В нас горіла посадка, йшла до самих вже хатів. Ми дзвонили на Чемерівці, вони не беруть найтрубки. А що вже от хата горить, що треба їхати? То аж через Київ, через область ми визивали пожарну. У Відділіті нам район не пускає пожарну. То як же ж ми можемо йти туди, до тих Чемерівців? Але ви додзвонилися туди чи ні? Ми вам кажемо, як ми дзвонили. Ми дзвонили на Київську обладміністрацію, на Хмельницьку. І з Хмельницького перезвонили на Чемерівці. І в 2 ночі, коли вже дійшло до хатів, допіру приїхала пожар. Все в Смотричу. Церква, школа, базар, магазини, все. Ми як одно село. Садики, все. І ми як одно село. І зараз сільську раду, що туди зайти, а що туди заїхати. То, щоб якісь зі сторони районного керівництва, скажімо, чиновників місцевих, ніякої допомоги, нічого немає абсолютно. Хтось просив допомогу? Просять люди весь час, тому що люди всі старенькі, в основному всі пенсіонери. О, от ФАП є, і ФАП тільки на бумазі він числиться, і получає фельдшер зарплату. І хочуть загнати громади силою в Чемеровецьку громаду. Чому ви вирішили, що це має бути сила місць? Вам хтось говорив про це? Значить, чому? Тому що закон про об'єднання громад дає можливість добровільно спочатку на зборах громади виявляти бажання громад. Акції протестувальники мали наміри продовжувати доти, доки не приїдуть представники з району. На моє запитання телефоном голові Чемеровецької районної ради Світлани Павлишиної, чи знає вона про мітинг та чи запрошували її в Антонівку, очільниця депутатського корпусу району відповідає – ні, не знає, не запрошували, але вона приїде. Про цю акцію повідомляли правоохоронні органи? Звичайно, повідомляли. У нас є копія повідомлення про те, що буде проводитися така акція. Як відреагували в районі, що буде акція? Ніяк. Вони нас не чують, не бачать вже 55 років. Ми для них не існуємо. Ми вигрібна яма. Так чи інакше, але з району на мітинг приїхали. І тут, як кажуть, користуючись нагодою, селяни вже хотіли отримати відповіді геть на всі свої запитання. А чого ви не приїхали до нас? Ми приїжджали. І що ви жили? Ну самі, тут маса людей. Людей маса. То чому до тебе повинні їхати, а не до людей? А на питання, через яке селяни влаштували на дорозі протест, голова райради також відповіла. Хоча відповідь людям не сподобалася.
навіть якщо закон каже, що можна поміняти межі, ви бачите, що насправді реально, практично їх змінити неможливо. І підтвердженням цього, так, підтвердженням цього є той момент, що ні минулого року, ні цього року не пройшла через ЦВК ті об'єднані громади, які вимагали зміни меж районів. Наприклад, Грецівська в Шепетівці, там хотіли приєднати з іншого району Славути. І не пройшло. А чому? Тому що це вважається як адміністративна одиниця. Про цей відомий закон демократії, коли меншість має слухати більшість, говорив і координатор Хмельницького офісу реформ. Це не просто перейти річку і опинитися в іншому районі, тому що насправді проблема полягає в необхідності зміни земельно-межової документації. І хтось за ці зміни повинен заплатити. Тобто, якщо говорити з точки зору логіки, то повинна заплатити та громада, яка хоче цих змін. На сьогоднішній день ті, хто замовляли земельно-кадастрову документацію, знають, що це коштує величезні гроші, а у випадку зміни меж районів це... Ну, навірно, від півмільйона до мільйона гривень. Це по-перше. По-друге, єдиним органом в нашій державі, в нас парламентсько-президентська держава, єдиним органом, хто має право приймати такі зміни, це зміни в адміністративно-територіальний устрій, це є Верховна Рада України. І ніхто не відміняв принцип підпорядкування меншості більшості. Тому що село Антонівка, воно є частиною Чорнянської сільської ради. І в Антонівці, по пам'яті, проживає 110 виборців, в Чорнянській сільській раді, здається, близько 800. Тому зрозуміло, якщо Чорна і Чорнянська сільська рада є рішення про те, що вона хоче до Чимірівець, то Антонівка змушена в цій ситуації підкорюватись. Адже на сьогоднішній день нема механізму, як роз'єднати в процесі об'єднання сільську раду на різні села. А от про зміни меж між Чемеровецьким та Дунаєвецьким районами, які в окремих випадках можна назвати не те, що смішними, а навіть абсурдними, бо проходять навіть сільськими вулицями і розмежовують найближчих сусідів, то їх наразі не змінюватимуть. Районна рада Чемеровецька і Дунаєвецька, в них немає таких грошей. Тут на освіту коштів не вистачає, тобто на зарплату до кінця року. І тому, відповідно, спочатку закривається те, що основне, і те, що першочергове, а потім починають вже витрачати кошти на земельно-межові знаки. Отакі справи в селян, які живуть на межі Чемеровецького і Дунаєвецького районів, і затято прагнуть домогтися свого, створити об'єднану громаду з центром у селищі Смотрич. На цьому бувайте. До наступної зустрічі.